що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в темну пору доби. Габаритні або стоянкові ліхтарі. Габаритні або стоянкові ліхтарі використовуються для привертання уваги водіїв, для того, щоб вас було видно і могли розпізнати інші учасники дорожнього руху. Коли ми використовуємо аварійну світлову сигналізацію, це свідчить про те, що щось сталося з транспортним засобом або, можливо, комусь погано в транспортному засобі, водієві або пасажира. В такому випадку вам інші учасники можуть кинутись на допомогу, а вона вам просто не потрібна. І ви до цього не готові.